Зараз до нашого ефіру доєднується Олексій Буряченко, політичний експерт. Добрий ранок, пане Олексію, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Не знаю, чи дивилися ви зараз сюжет в нашому ефірі про Тайвань, але от давайте одразу про нього, про Тайвань поговоримо. Які є шанси, прогнози, що там може спалахнути новий військовий конфлікт? Як це може зачепити Україну, чи може взаємопов'язано бути? Тому що ми розуміємо, що нині війна, от яка проти однієї, навіть такої країни невеликої, як Україна, вона чіпляє весь світ. Отже, які ваші прогнози? Да, не дивився, але слухав попередній ваш сюжет, тому да, в курсі, про що ви говорите. Звичайно ж, війна на повномасштабне, в тому числі вторгнення Російської Федерації на Україну, впливає абсолютно на весь світ, тому що ми розуміємо, що це ще з 2014 року відкриття ящику Пандори, тому що це вперше після Другої світової війни відбувалась фактичні агресія та анексія території. Тобто фактично перерозподіл території і належним чином світ, західний світ, конкретно тоді не прореагував на це, скажімо, достатнім чином. Да? І це в тому числі спровокувало повномасштабний наступ Російської Федерації, як на мене. Тому, звичайно, і Тайвань відчуває, що Китай не тільки політичною риторикою може впливати, да, на їхнє життя, але й абсолютно реальною військовою. Тому що ми чудово розуміємо, що і абсолютно у вас вірно було в сюжеті сказано, що Тайвань – це, звичайно, такий форпост демократії, тому те, в Китаї. Але разом з тим, і в тому числі, це приблизно 90-95% виробництва усіх високотехнологічних чіпів у світі. Тому чи цікавий Тайвань Китаю? Звичайно, цікавий. І ви вже сказали про реакцію світу на вторгнення Росії ще в 2014 році, і нині світ реагує. Тиждень, як запрацював 7-й пакет санкцій проти РФ, а президент вже заговорив про 8-й. У своєму зверненні Володимир Зеленський закликав обірвати будь-які зв'язки з Росією. Сподівається, що подальші санкції будуть ще більш вагомими. От як ви оцінюєте, відчутно б'ють по РФ вже прийняті санкції? І чим світ може дотиснути Путіна-агресора? Санкції – це один із найбільш серйозних механізмів, які економічно дуже відчутно б'ють по Російській Федерації. Я в себе, там, припустимо, на інформаційних майданчиках, на соціальній мережі постійно навіть веду спеціалізовані такі статті по різним видам санкційного впливу, починаючи від літаків, вагонів, автомобілебудування до, відповідно, амбар. Арго і його наслідків там енергетичних, на золото, яке вже в цьому пакеті, ну і так далі. Тобто, насправді, санкції – це надзвичайно дієвий інструмент, і група Єрмака Макфола, яка постійно аналізує, скажімо, десь частково недієві санкції з попередніх пакетів, звертає на це увагу, і це враховується при наступних вже санкційних пакетах. І в тому числі друга функція пропонує нові дієві санкції відповідно для західного світу проти Російської Федерації. Тобто можна просто аналізувати декілька аспектів, що внаслідок там, припустимо, енергетичного ембарго на нафту Російська Федерація офіційно тільки за своєю інформацією зменшила видобуток Росії нафти в себе на території на 25%. Вагони ремонтувати вони не можуть. Літаки вони потрібно розібрати своїх 3 літаки, щоб частково відремонтувати один літак. А офіційні цифри, припустимо, автомобіли будування в Російської Федерації, за їхніми, підкреслюю, даними, вони відповідно зменшились на 97%. Тобто це фактично крах економіки. Звичайно ж, потрібно підсилювати постійно санкційний тиск, що і відбувається як з
української сторони, так і за сторони відповідно наших партнерів цій великій широкій антипутінській коаліції. І наступний пакет, звичайно ж, ну це ж то вже згадане золото. Звичайно ж, це SWIFT і тільки нарощування і нарощування енергетичного економічного тиску, яке неминуче призведе до фактичного дефолту Російської Федерації. Хоча вже місяць назад, приблизно, нагадаю нашим глядачам, уже був оголошений технічний дефолт російській економіці. І надзвичайно важливий аспект цьому питанні санкційному є буквально вчорашнє голосування Сенату Сполучених Штатів за відповідну резолюцію, яку прийняв відповідний комітет зовнішніх справ Сполучених Штатів Америки про визнання Російської Федерації державою, спонсоркою тероризму, що ще більше підштовхує Держдеп до прийняття такого історичного і надзвичайно важливого рішення. Чому воно таке? З величезної кількості причин, і це може бути такою цар-санкцією, яка поставить Російську Федерацію уже юридично в один ряд з підсанкційними країнами, такою як Куба, як Північна Корея, як Сирія, як Іран. Тобто це не тільки економічні наслідки буде мати, але й політичні наслідки для тих країн, які співпрацюють з Російською Федерацією, і навіть для корпорації, які ведуть з нею бізнес. Це може бути, в принципі, повноцінна вже ізоляція Росії в світі. От ви згадали про золото в наступному пакеті санкцій. А чому не на ювелірні вироби? Тобто це якась така лазівка лишається у Росії? Ну, насправді, дивіться, з економічних показників друга стрічка доходів в бюджеті після енергетичного експорту до газу та нафти є саме золото. А я підкреслю, золото, а не ювелірні вироби. Ювелірні вироби – це один сегмент. Більше того, він мало складає в загальній сумі експорту Російської Федерації золота на зовнішні ринки. А от цікавою цифрою є те, що 98% на всього золота, яке добуває і виробляє Російська Федерація, йде саме на експорт. Тому це приблизно, за експертними оцінками, десь 10 мільярдів доларів доходів на рік від цієї статті. Тобто це надзвичайно болюча санкція, яка зараз буде впливати на економічний стан Російської Федерації. І якраз в цьому в контексті запровадження золотих санкцій, так би мовити, да, яких деякі вже називають, є те, що Путін видає указ про закриття і нерозголошення інформації про золотовалютні резерви Російської Федерації. Наслідки в контексті, в тому числі цього рішення, можуть бути взагалі катастрофічні, що російський рубль можуть виключити з одного з резервних світових валют. Ну, от. Тобто, в принципі, це як звіння одного ланцюжка, які призводять до, скажімо так, великих дисбалансів російської економіки, так чи інакше можуть призвести до дефолту. Тому такі серйозні функції, про які ви щойно згадали, і про які в своєму зверненні, в своїх ініціативах говорить Володимир Зеленський, вони надзвичайно наближують нашу перемогу над агресором. Розібралися зі змістом санкцій, однак чи всі західні партнери такі одностайні в підтримці України? Відкрито виступає проти санкцій Угорщина. На вашу думку, хто може здатися і доєднатися до неї? Можливо, під впливом, знаєте, невдоволених своїх громадян, в яких платіжки, наприклад, в Євросоюзі, вони зростуть? Ну, звичайно, ми чудово розуміємо, що ті самі країни Європейського Союзу, вони значно більше, історично насправді склалися, залежні від імпорту, перш за все, енергоносіїв з Російської Федерації, ніж, припустимо, та сама Британія, чим ті самі Сполучені Штати Америки, які в себе на континенті взагалі, по великому рахунку, є монополістом і абсолютно ніяк
ніяк не залежать від постачання цих товарів Російської Федерації. Тому да, ці країни можуть бути більш дієвими в своєму санкційному впливі, що, я скажу, в тому числі дуже, повторюся, відображається негативно на російській, відповідно, економіці. А от Європейському Союзу потрібно більше часу на адаптацію, ну і проходить, знову ж таки, такий серйозний краш-тест взагалі системи прийняття рішень в Європейському Союзі та в тому числі НАТО, тому що, да, дійсно, такі країни, як Угорщина, дуже часто блокують важливі для всього Європейського Союзу ініціативи. І це призводить, насправді, тільки до одного, що в ті самі Німеччині, Франції, Італії вже в повний голос говорять про те, що, скажімо, не є дієвим така система прийняття рішень, де б то чи інше доленосне рішення Європейському Союзу приймається абсолютною 100% голосуванням усіх членів. Уже говорять про можливість перегляду цих ініціатив. Але з іншої сторони, ну давайте так скажемо, чи говорили про ризики надання Україні до самого повноцінного статусу кандидата члена Європейського Союзу? Да, говорили, але та сама Угорщина, пам'ятаєте, також висловлювала якісь, скажімо, свої негативи з цього приводу. Навіть Голландія дещо там говорила, Швеція деякі там свої аспекти мала. Але внутрішня дискусія... Пане Олексію, я так розумію, що поки що це говориться не голосно. Звичайно, не голосно, але внутрішня дискусія дозволяє приймати історичні і важливі для України рішення навіть в таких великих колективах, як Європейський Союз та НАТО. І позитивні для України. Я вам хочу подякувати, що в такий час ви до нас доєдналися і заряджаєте бадьорістю просто в такий ранковий час. Це дуже незвично. До нових включень, сподіваюсь. Це був Олексій Буряченко, політичний експерт. Гарного, спокійного дня.